Через спеку в Україні продовжує зростати споживання електроенергії. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», українці почали споживати на майже 6,5% більше електрики, аніж у менш прохолодні дні. Тож просять громадян заощаджувати. Одночасне увімкнення десятків тисяч кондиціонерів перевантажує енергосистему. Щоб покрити зростаючий попит, маємо залучати додаткові потужності. Але масштабні ремонти на ряді електростанцій роблять ці можливості обмеженими. Просимо ощадливо споживати електроенергію в ці спекотні дні. Будь ласка, охолоджуйте приміщення кондиціонерами не нижче 23 градусів. Минулої осені та зими окупанти пошкодили своїми обстрілами значну кількість потужностей, що генерувала електрику. І аби покрити потреби, вже декілька місяців триває масштабна ремонтна кампанія, а також здійснюється імпорт. Здійснюється імпорт електроенергії зі Словаччини, Польщі, Молдови упродовж цієї доби з максимальною потужністю в окремі години до 1048 мегаватт. Експорт відсутній. В аварійний ремонт виведено два блоки на електростанціях, які взимку зазнали масованих ракетних ударів ворога. Загалом кількість блоків електростанцій в роботі обмежена, адже тривають масштабні ремонти на багатьох теплових електростанціях, а також у планових ремонтах частина атомних енергоблоків. Це суттєво обмежує можливість забезпечувати зростаюче споживання, особливо у вечірні години. І зараз вже є результати ремонтної кампанії. Світло не відключають за графіками, як це було раніше, а також експерти приводять деякі цифри. Якщо казати, наприклад, про апаратор системи передачі «Укренерго», то там понад 85% вже об'єктів відновлено, вже відновлено зараз. Якщо казати про окремих операторів систем розподілу, вони приблизно на тому ж самому рівні, що і «Укренерго», може трошки гірше. Тут, знаєте, все залежить від того, наскільки важко буде відновити пошкоджене. Ми ж розуміємо, що одна справа, якщо йдеться про області, які розташовані від лінії фронту далеко відносно, да, а інша справа, коли йдеться там про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Харківську області, Дніпропетровщину, частину Дніпропетровщини, не кажучи про Донецьку і Луганську. Звісно, що в цих областях більше, значно більше проблеми з відновленням. І у таких прифронтових містах найактивніше працюють енергетики, адже великий пласт робіт припадає саме на ці регіони. А що ж до ситуації щодо майбутнього опалювального сезону, то тут, каже Геннадій Рябцев, повторення минулої зими можна уникнути. Є всі процедури, всі протоколи, все зрозуміло, що робити, якщо, коли, що. І значно краща система протиповітряної протиракетної оборони тепер вже не зможуть росіяни розносити на друзки там трансформаторні та інші підстанції чи там об'єкти генерації, тому що вже чатують наші сили оборони на випадок, якщо буде здійснено чергову атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків, новини.